Отже, до нас сьогодні ми з вами зустрілися поговорити про проблеми малих міст як в Європі, так і у нас в Новому Роздолі. До нас завітали гості, виконавчий директор Інституту майбутнього Віктор Антрусів і також свого гостя з Німеччини, він представить особисто, міський голова Андрій Романович, ви його знаєте, Малешко, сподіваюся. Тут також представлені депутати міської ради, представлені громадські активісти, підприємці, навіть депутат Солонківської об'єднаної територіальної громади також до нас, пані Люба, завітала. Отже, я думаю, що буде цікаво нам розпочати. Добре, всім доброго дня. Власне, я коротко скажу про ці наші поїздки. Ми багато років з Норбертом стараємося розвивати місцеве самоврядування в Україні. Норберт раніше був віце-мером німецького міста Трір. І це така особлива історія, тому що фактично, коли він прийшов в це місто, місто було на межі банкротства. І от він фактично німецьке місто, він виводив зараз їхнє місто вище середнього по Німеччині, рівень життя має. І ми багато з ним працюємо. Раніше ми навіть в Німеччині стажували молодь, тобто там навчання все робили. Але пізніше вирішили тут їздити, дивитися міста, допомагати. Ми теж організовуємо семінари, на які пізніше запрошуємо людей. І в нас є теж кілька таких продуктів, які я вам покажу, які ви можете користуватися. Ми зняли 6 документальних фільмів про конкретні проблеми, такі як управління сміття, паркінг, будівництво нових житлових районів, створення активного центру міста. Тобто це такі невеличкі фільми, по 15-20 хвилин документальні, які ми в Німеччині зняли. І в нас є ще такий сайт, він називається urbanua.org, платформа розвитку міст, я думаю, пізніше можна на неї показати. Це сайт база рішень для міст. Тобто ми збираємо взагалі всі можливі рішення, які є в інтернеті, там, які ми знаємо, і там публікуємо їх. І ви по конкретних сферах можете дивитися, що наприклад, навіть банально, у нас там є понад 100 видів лавочок для парків. Тобто ви можете дивитися, які креативні рішення, де в світі, тобто ми перекладаємо. Ми переклали, до речі, стратегію Берліна до 2030 року, такий документ. І я можу сказати, що це взагалі зараз вважається найсучасніший документ по розвитку міст у світі. І, до речі, нас Норберта також запрошує зараз GIZ, німецький цей фонд великий. Він працює експертом, допомагає по 4 великих містах. Це Вінниця, Житомир, Чернівці і Полтава. Тобто він якраз нам допомагає в питаннях місцевої економіки. Він сам є економістом і водночас філософом, тому що він автор книги «Цінності християнської демократії». Тому ми хотіли так само в якійсь мірі, бо ми, в принципі, бачимо проблеми міст, і я думаю, що він відрефлексує десь якісь ті речі, які ви йому озвучите як проблеми. Ну і в цілому, тобто він вам розкаже, чи можна підняти місто без донора і без інвестора. Бо в нас тільки два таких, значить, ми зустрічаємо два рішення, які нам часто озвучуються, донор і інвестор. Але є інші рішення, і він вам про це теж розповість. Добре, дякую, Надолі. В принципі, ми хотіли, дійсно, треба зробити презентацію суто по Новому Роздолу. Оскільки ми зараз реалізовуємо в активній стадії проєкт Євросоюзу «Картування громади», ми вам зробимо, покажемо невеличку презентацію, яка безпосередньо стосується і Нового Роздолу, його позитивних, негативних певних речей. Ця презентація ще не завершена, тому що проєкт триває до квітня місяця, до березня. Але, по суті, ми вже всі основні частини, які б мали лягти в майбутньому в стратегію розвитку міста, проходимо. Тобто невеличка презентація. Картуємо розділля разом, і також значок цього проєкту – це ворона, як ви знаєте, дуже цікава птаха,
бабка, яка внесе все до себе, всім цікавиться, все, що її зацікавить, вона внесе до себе. От така от була в нас ідея. В принципі, Євросоюз, Українська бібліотечна асоціація і Фундація регіональних ініціатив, яку я представляю, є організаторами, Євросоюз, в принципі, сприяє фінансово і підтримує цей захід. Також ми досі не можемо визначити, з яким напрямком Розділля мало би займатися. Тобто це чи індустріальний центр, чи туристична структура. Ну, звісно, що в нас є бажання позитивних змін. Визначення сильних слабких сторін, якщо ми говоримо про об'єднання територіальних громад і найближчих сіл, які виявили бажання до нас приєднатися. Отже, в нас в дійсності є рекреаційно-культурно-туристична привабливість регіону. Промислові можливості і площі – це теж наш позитивний момент. Ну і, звісно, є екологічні проблеми. На жаль, це негативний момент, але які також можуть бути використані в користі для нашого міста як такого. І, звісно, говорили про децентралізацію, наскільки вона для нас позитивна, негативна, що вона нам може принести. Одна презентація, розпочався проєкт в кінці травня, червня місяця. От по центру ви бачите і міського голову, депутата обласної ради, народного депутата України Тараса Батенка. Ми, до речі, дуже завдячуємо йому, тому що деякі позитивні інфраструктурні речі, що відбуваються, і ви проходили в центрі міста, відбуваються за його сприяння. І це була презентація нашого проєкту для лідерів громадських організацій на День міста. Одна з 8 країн світу до нас в серпні місяці приїжджали делегація урбаністів, соціологів, істориків і так далі. Вони географів, при тому, що навіть з Нової Зеландії, якщо чесно, був представник. І ми для них проводили екскурсію на Сірці. І проводили екскурсію містом, при тому, що наше місто виявилося для них надзвичайно цікаве. Ми багато чого не бачимо, а ті люди, які є з іншої сторони, їх дуже зацікавила сама розвиток міста, наша архітектура, оскільки місто дуже молоде, яким чином воно забудовувалось. Ну і, звісно, наш потенціал, який знаходиться на Сірці, і ці території, ну треба їх використовувати як такі. Методи, які ми використовували, анкетування вже розпочалось, фокус групи, польові дослідження, анкетування. Що в нас є в позитиві, якщо ми говоримо про туризм і перспективи розвитку? Ми говоримо про стільську столицю білих хорватів, яке має свою історію раніше, ніж Київ як такий. І коли Володимир ходив на хорватів, то він ходив сюди, біля нас. І це городище дуже цікаве, якщо говорити, що тут ми надзвичайно близько знаходимось. Це теж наша туристична перевага. Колись це Стільсько в 25 разів за площею було більше за Київ. Ми бачимо жертовний камінь, ми бачимо, як виглядало городище раніше. Це також Стільсько, провели нам екскурсію, переваги. Якщо говорити про переваги наші, ну є екологічні проблеми, ми якраз бачимо територію Сірки, кар'єрів Сірки. Ну і також, коли ми реалізовували цей проєкт, ми помітили вирубку лісів. І також наші активісти, депутати міської ради виїхали разом з прокурором. І була відкрита кримінальна справа щодо незаконної вирубки лісів. Ми говоримо про процес децентралізації. Також ми стали учасниками проєкту «Розробка курсу на зміцнення місцевого самоврядування в Україні «Пульс» з Асоціацією міст України «Айрексом», які також нам допомагають просвітницькою діяльністю займатися. Позиції, які б ми хотіли тут щось запровадити, але поки що не маємо таких інвесторів з такими баченнями розвитку майбутніх подій в Новому Роздолі. Ну, місто молоде, розвивається, колись було спрямовано на
одне підприємство, на розвиток одного підприємства. Ми бачимо, що це результат дало свій, який ми бачимо на даний момент. Тобто одне підприємство, яке дотувалося повністю державою, яке нараховувало 19 тисяч робочих місць, в один момент пропало, і в місті сталася біда, сталася проблема. Зараз я би не сказав, що в нас аж так великий надлишок робочої сили, але приємно те, що відбуваються все-таки певні процеси в нашій державі, і що стимулює ті підприємства, які в нас є задіяні, чи «Вугільний електрик», чи «Зоненергія» новий розділ, чи ДМЗ «Карпати», як ми бачимо, стимулює піднімати заробітну плату нашим працівникам. Тобто в середньому там вже по тих підприємствах дотягується десь до 10-12 тисяч. Навіть є безоплатне харчування в обід. Ну, знаємо, що ДМЗ «Карпати» зараз оновлюється, хороше підприємство, яке зберегло свою базу, дякуючи тим керівникам, які там були. І думаю, що зараз бачення нового керівництва задіяти максимально всі площі для виробництва. Тобто, недалеко в майбутньому, можливо, там буде відкрито ще деякі підприємства. Вивчаємо всі бачення розвитку нашого міста в майбутньому і будемо виховувати в подальшому. І дуже приємно, що такі заходи відбуваються. Є активні в нас, дуже активні депутати, з розумінням до цього ставляться. Ті всі речі, що відбуваються в місті, хотів би, щоб ви знали, це також відбувається дякуючи розумінню депутатам, депутатів міської ради, які йдуть на зустріч, приймаючи відповідні рішення. Тому що кожна копійка з місцевого бюджету використовується виключно за рішенням сесії. Але є і люди, які напрацьовують ці всі речі. І співпраця з народними депутатами, з депутатами обласного рівня, ці всі речі і виходять. Я завжди казав і буду казати, що неважливо, чи ми тут будемо, хто на посаді, в який час. Є певні часи, в які ми живемо непростий час, самі знаєте. Але стараємося використати будь-який шанс, щоб щось в місті та й змінилося на краще. Тому ми, бачите, сидимо в приміщенні, яке вже і тепле, і світле. Тому десь проходить помаленьку реконструкцію площі перед майданом. Тому десь закладена алея Небесних Сотні. Ну, в подальшому, я думаю, це буде тільки примножуватися і продовжуватися в тому ж напрямку. А звичайно, що основне для міста – це наповнення бюджету. З кожним роком все цифри до бюджету зростають, але для того, щоб максимально досягнути того, що ми хочемо, щоб ми стали містом незалежним від дотацій будь-якого рівня, ну, 1800 гектарів промислових земель все-таки на колишньому сірчаному підприємстві пустують. Правда, це не всі землі нашої Новороздільської міської ради. Є і Березинської сільської ради, є і Роздільської селищної ради. Але я думаю, що в подальшому це все дасть передумови для створення одної об'єднаної територіальної громади. І цей потенціал буде використаний на користь всій громаді. Дякую гостям, що до нас завітали. Можливо, ми щось почерпнемо. То, чого ми не знали, до чого прислухаємося, щось використати в своїй подальшій роботі. Дякую всім за увагу. Дякую. Yeah, thank you for your welcome. Дякую за те, що нас приймаєте. It's the first time that I'm here in your city. And I just came, so I don't know the reality of your life. На жаль, я тільки що приїхав, тому не дуже знаю про реальність вашого життя. I come to Ukraine now more than 12 years, every year to different cities, so I can imagine the problems, which are not specific problems, but general problems. Я вже понад 12 років приїжджаю в Україну, кожен рік переважно в якісь інші нові міста, але в цілому я вже бачу ці проблеми, і вони дуже часто повторяються, насправді, від міста до міста. And my slogan is, I come to tell about the experience we have in Germany, that you don't repeat our mistakes, but make new mistakes. Він каже, і мій слоган полягає в тому, що я приїжджаю сюди, щоб розказати вам
про німецький досвід для того, щоб ви не повторяли наших помилок, а робили нові свої. Everybody has right. Each person will do something, will do also some mistakes. Людина, яка щось робить, так чи інакше буде помилятися. But it would be crazy to repeat mistakes. Але це божевілля, це повторяти помилки, які вже хтось зробив. So, there's one point which I found out when I came here. Your city is a hidden city. Перше цікаве, що звернуло мою увагу, коли ми сюди приїхали, це те, що ваше місто – це сховане місто. You cannot see from the street your city at first, and you don't have signs. We didn't know where is the center of the city. Насправді не видно вашого міста з дороги, ну, коли їдеш. І друге, що насправді нема знаків для міста і для центру міста. So if you want that investors come to you, please make the signs that they know where you are. Перше, з чого вам би варто було почати, це запостановіть знаки, покажіть, де ви є. It's normal when you are living here, you know, you don't look to the signs, but if you come Це нормально для вас, бо ви тут живете, вам не потрібні знаки, і ви не звертаєте на це увагу. Для тих, хто сюди приїжджає вперше, то знаки – це головне. Що таке політика? Насправді політика – це те, як ми організовуємо наше співжиття разом, як ми нас живемо разом. Well, in Kiev they have very big ideas, but the queen of politics is local policy because we live together here in this place. І, наприклад, у Києві в них можуть бути дуже там якісь великі плани і ідеї, але насправді королевою політики є місцева політика, бо ми живемо з вами саме тут, от в цьому конкретному місті. So the main question is how we live together here in Новий Розділ. Так, і тому, ну, для вас головне питання це як же ж ми живемо разом тут у Новому Роздолі. And if life is interesting or not depend on your activities here locally. І в першу чергу, наприклад, чи цікаво нам тут жити, залежить від нашої активності, що ми тут робимо для того, щоб нам було цікаво. If young people want to keep here and not to go to Lviv or even abroad, and this is you must provide them opportunity to have an interesting life. І якщо ви, наприклад, не хочете, щоб молодь тікала до Львова чи їхала за кордон, то ви мусите подумати про те, щоб створити можливість цікавого життя активного для них тут. And if you want to have working places, you must not wait that an investor is falling from heaven. You must have a look what are the economic activities you have in the town already, which are the competences of people, where are the active people. І, наприклад, якщо ви все-таки хочете вирішувати питання робочих місць, то вам не потрібно чекати інвестора, який один день впаде з неба. Вам треба в першу чергу дивитися, яка економічна активність вже є у вас в місті, хто що робить, і які у вас є конкурентні переваги, ну, тобто для того, щоб їх поглиблювати і розвивати. And then I see you have around 30,000 inhabitants, I hear. Тобто, та я чув, що у вас приблизно 30 тисяч мешканців в Новому Роздолі. If you take away the children and the pensioners, it will be around 15,000 active population. Тобто, десь приблизно з цієї частини, якщо забрати пенсіонерів дітей, десь 15 тисяч – це активна частина суспільства. And from this active population, not everybody want to have a job. Often a woman, a mother want to keep at home because they have little children for the first years. Не всі з цих людей, звісно, хочуть працювати, тому що жінки, наприклад, вони можуть хотіти бути вдома з дітьми. So we can say we need around 12 to 50,000 working places. Тобто вам приблизно треба десь 12-14 тисяч робочих місць. If you look to the normal distribution, you need around 25%. І якщо ми подивимося, наприклад, на нормальний розподіл зайнятості, то 25-30% зайнятих у промисловості – це вже дуже хороший показник. And I hear that here is already one investment, one big German company
who has 2000, around 2000. 3000. І я вже чув, що у вас є німецький інвестор, який вже створив 3000 робочих місць. So you are already a very industrial city. Тому ви вже насправді є дуже промисловим містом. When I look to Trier, we have less than 20% of our working place are not industry. І насправді, якщо я наведу вам приклад свого міста, міста Трір, то у нас було менше 20% населення задіяно в промисловості. So we have to look what are the other branches. І тому ми повинні були думати, як, ну, які інші ділянки ми можемо розвивати, сфери, напрями. Well, we have the public services, to say, administration, police, but also schools. Тобто ми маємо, тобто, державні послуги, тобто це управління, це школи, це поліція. Then the other part is health service. Інше – це охорона здоров'я. In Trier, 10% of our working place is in the health service. І в Трірі у них 10% населення зайнято саме в охороні здоров'я. Different types, it's not only the hospitals but and the medical doctors, but there are also there are laboratories who produce a third teeth, or other craftsmen who produce special shoes for people which are elder, and so on. Services which are combined to production. І, наприклад, це мова, це про цих 10%, це не те, що вони працюють в лікарнях, чи це лікарі, це багато теж інших сервісів, наприклад, це стоматологи, це компанії, які виробляють певне ортопедичне взуття, тобто це поєднання різних типів виробництва і сервісів, пов'язаних з охороною здоров'я. В commerce. У нас є торгівля. Engineering, construction and so on. Інженерні розробки, будівництво, і, ну, тобто інші напрями розвитку і зайнятості людей. So what you need here at first, well, you need working place, but you must be attentive that you are not dependent only on one big company. І звичайно, що вам тут потрібно створювати умови для того, щоб приходили інвестори, але ви не можете створювати ситуацію, в якій ви будете залежні від однієї компанії. I think, especially here in post-Soviet areas, I think private or public. Тут, на пострадянських територіях, як правило, люди все ділять на два. На приватне і на державне. But between private and public, you have a huge part, which is very important for the happiness in your life. Але між приватним і державним насправді велика частина – це ваше життя, тобто те, що робить вас щасливими. You have the non-profit sector. І у вас є неприбутковий так званий сектор. The NGOs. Громадські організації. It starts with a church. Починаючи з церкви. And finished with some sport association, cultural association. Закінчуючи якимись спортивними чи культурними організаціями. Or your foundation. Або вашою фундацією. Yeah. So, and this are non-profit organization which make our life richer. І це так звані неприбуткові організації, які збагачують наше з вами життя. And to live here, when you have a lot of activities, non-profit activities here, and you have the space, the city must give the space to these non-profit activities, then you have a lot of things to do in your life. І якщо у вас дуже багато цих неприбуткових активностей, а місто в тому числі створює для них простір, то вам буде багато що робити, вам буде цікаво тут жити. Because the happiness of your life is not depending on the money you have. Тому що насправді щастя в житті не залежить від обсягу коштів, які у вас є. When you make a little reflection about man, I want to remember you part of a letter of Pope Benedict. He said the first principle is the principle of gratuity. І якщо ми взагалі, скажімо так, подумаємо над людиною, тобто
то тут я б хотів навести таку цитату з листа Папи Римського Бенедикта, де він говорить, що один з таких головних принципів – це принцип gratuity. We have all God as a gift. Our life, our talents is a gift. And our mother didn't ask what I get, how much money I will get when I educate you. Тобто насправді суть цього принципу полягає в тому, що ми багато отримуємо як подарунок. Зокрема, наше життя і талант ми отримуємо як подарунок, тому що наша мама не каже, скільки мені буде за те, що я виховаю дитину. So the basis of our life is love. І тому основою нашого життя насправді є любов. And the first who loved us was our mother and our father. Так, і першими, хто нас любили, це були наші батьки. And they gave us. And they didn't ask what I will get back. І вони нам багато давали і ніколи не робили це з мотивів, що ж ми отримуємо назад. And this should be our attitude. І це має бути насправді нашим ставленням. If we got all as a gift, we must give back as a gift our time, our talents, and what we do. I'm not communist, no? І тут насправді це наше ставлення, що раз ми щось отримали як подарунок, то ми теж маємо віддавати часу, активністю іншим. But I'm not communist. Так, але Норберт не комуніст, не плутати. Poverty and so on. Ви маєте власність, а все решта інше треба просто організувати. But the personal attitude should be if you give from your heart, you will receive. Але особисте ставлення, ви мусите розуміти, що якщо ви щось даєте від вашого серця, то ви щось отримаєте від серця іншої людини. Because you have already received a lot. Так, тому що ви вже і так багато отримали серця батьків. So when I was in Romania, Moldova, also here in Ukraine, I prohibit to use one word. And this word is harashi. І він каже, я багато насправді працював в Румунії, Молдові, Україні, і я завжди забороняв казати мені одне слово – це гроші. Because often there was an idea, and direct people say, where the money is coming from. Тому що перше, якщо у людей була ідея, перше, з чого люди завжди починали – де взяти гроші. And then the discussion is stopped. Так, якщо грошей нема, все, кінець ідеї. Because everybody is thinking, what is my interest, how I can get some money from that. Тому що багато хто думає, як же ж я можу на цьому заробити щось. Costs. І тому, насправді, я би почав з іншого, я би почав з того, як ми можемо зменшити наші витрати. And the example of one village, or little town here in Ukraine, the mayor, the first years of his mandate was only to looking how we can reduce energy costs. І є один з прикладів такого міста в Україні. Це коли мер постійно думав під час першої своєї каденції, як же ж він може зменшити витрати на енергоресурси. And he concentrated all his efforts to find solution and to reduce the cost for 50%. І він постійно шукав різні рішення, як це зробити, і за цю каденцію першу йому вдалося на 50% зменшити споживання енергоресурсів в місті. And once done it, he had 50% money free for other activities. І коли він цього досягнув, то він отримав додаткових 50% коштів на інші активності. Another example are the public services, water supply, canalization. Also waste management. Інші приклади теж можуть бути, це витрати, наприклад, на постачання води, каналізацію, на утримання інфраструктури. These are public services, but paid services. Це державні послуги, комунальні послуги, але вони мають оплачуватись, тобто вони платні. I was responsible for the waste management, not only for the city, but for the whole region in Trier.
І у себе в місті я також відповідав за управління відходами, але не тільки за місто Трір, а взагалі за весь цей їхній район. And I made an analysis to say what are the how will be the future, the next future, the development of the costs, development of the income, and what should be invested, and so on. І одне з перших речей, що він зробив, це він зробив аналіз їхніх витрат в перспективі багатьох років. Тобто скільки ми будемо витрачати на цю сферу через 5, через 10 років, тобто і подивився, скільки на майбутнє вони будуть витрати коштів. Питання безпеки, зокрема, що би цікаво було, як от німецький досвід. У нас тут є представник, колишній начальник міліції нашої. Тобто от питання безпеки вирішувалося. І от яким чином... Це дуже цікаво. Ти питав про security issues, як ви вирішували це в місті? Тому що я є former police of the city. So how is the security issues is managed in your city? Oh, I was also the chief of the police for the administrative part, of not the uniform. Він також відповідав за координацію поліції, тобто що він як заступник мера відповідав за співпрацю з поліцією, а не був полісменом. The uniform police is state. And all the other things of the public order is the city. І тут треба розділити окремо, що поліція – це державна інституція, а питання громадського порядку – це вже в тому числі стосується міста. We have used the competence of the city in this, in the order, because politics, local politics is how we live together. In our town. І тут теж місто несе відповідальність, тому що, як я вже вам казав, що завдання місцевої політики – це те, як ми всі разом живемо. So, the city can make, what we call Satzung, can make some regulation within the framework of the law, to answer and to give to the police and the public security people a possibility to make order, special order to the local situation. І, власне, у них міста мають можливість теж приймати певні порядки, тобто певні постанови, як організований громадський порядок в рамках, звичайно, загального законодавства. І тут місто може давати якісь завдання для поліції і спільно з ними це організовувати охорону порядку. So, for instance, there is a question of circulation and parking, but it's also the question if people left waste in parks or things like that. We have made our own regulation how we wanted to solve the problems in Trier. І тут не тільки, наприклад, питання неправильного паркінгу, тобто це як приклад, а навіть, наприклад, сміття, яке неправильно викидається в парках. Тобто ми приймаємо нашу постанову про те, як ці проблеми мають бути вирішені у місті. Or for special events, musical events, we have a regulation, so the police and the public security personnel had a base to act in a way. The public security. Yes, it's, we are not uniform police. This is about my employees, which were responsible for public order. They were very much? Yes. Тобто, і, наприклад, для музичних заходів, концерти, все, в них є теж ці регулювання спеціальні, як це все організовується. Але тут задіяні не тільки сили поліції, а й сили охорони правопорядку, які якраз підпорядковуються місту. Тобто це є люди, які не носять уніформу. Муніципальні. Так, тобто це, але от вони відповідають за громадський теж порядок на рівні міста. Чи на вас функціонують бібліотеки? Отак, як ми тут в приміщенні, і мене дуже цікавить функціонування, і наскільки бібліотеки фінансуються з міського бюджету? Директор лібрарії питає, як ваші бібліотеки функціонують, і як багато ви допомагаєте їм з вашого бюджету?
We have two libraries, one scientific library, where we have also very old books. The oldest book is from 950. So we have a cultural heritage in this scientific. І в них насправді є дві бібліотеки, і одна бібліотека – це наукова бібліотека, і там зберігаються дуже старі книжки, найстаріше з 950 року. І, тобто це, скажімо вже так, культурна спадщина, а не просто книжки. Well, in the normal library, where we have books like here, but this is city run, we have a building for that, and we have also some people which are served by the city, and they must prove that the library is functioning, that is to say, that meet the requirements of the clients. І є, звичайно, міська бібліотека, яка повністю утримується містом, і там працюють люди, тобто книжки, але є така вимога, що ця бібліотека відповідає інтересам клієнтів. And this is a big challenge. This is a challenge. Є великий виклик. And it's a big challenge also in the schools, that people, people are going only copy-paste, no? And they don't... Так, проблема в школах, що діти стали робити копі-пасти через телефон. So our people look together with the schools how we can bring the pupils to read, and not only to read their iPhones but or smartphones, but to read really and to become to have a critical reflection about what they are reading and not only copy paste and this is. І зараз у них тобто така створена група, яка власне думає над тим, як привити дітям читання не тільки там з айфонів, а в тому числі, щоб вони читали з критичним мисленням, щоб вони обдумували те, що вони читають. And I think this is a very big challenge, cultural challenge for all the Western world, because when people make only copy-paste, they don't reflect. And this will say, we will have a next generation which is not critical and don't think, it's only copying, and the level of culture will go down, and this cannot be in the interest of our communities. І насправді це дуже великий виклик для всього Заходу, тому що коли людина робить копіпаст, вона не думає, вона не осмислює, і ми фактично виховуємо покоління без критичного мислення, без осмислення цих речей, і це загроза, культурна загроза для нас всіх. Дякую. And you have some proposals for that, my vision? Yes, sir. This is a challenge. Я спитався, чи є вже якісь рішення, поки що ні. Так, я би хотів декілька так ремарок сказати. Ну, по-перше, хотів би подякувати за представлення розвитку міста Твір. Для нас це цікаво було почути. Хотів би перше зазначити, що де-факто Україна перебуває в стані війни, і видатки держави багатому є пов'язані, нам вдалося нагодувати армію, вдягнути і озброїти. Тому ми це повинні розуміти, завдячуючи тим хлопцям, які стоять на сході, ми зараз маємо можливість вільно говорити, спілкуватися в тому приміщенні. Крім того, ми розуміємо, що незважаючи на ці речі, Україна є інвестиційно привабливою, Львівщина в тому числі. So we have anyway, independent of this, we have investment good conditions with investors would like us. Якщо говорити по Львівщині, нам вдалося цього року щотижня відкривати нове виробництво, починаючи від молочної ферми, закінчуючи вітровими станціями. В області. В області. Open new production from solar panels to small enterprises. Тому довіра інвестицій зовнішніх до Львівщини є вкрай високою. Я погоджуюся, що потрібно шукати місцеві центри розвитку громад, місцеві бізнеси, але для нас важливо так само іноземне вкладання іноземних інвестицій на місцях. І agree that they should look for
local servers. This is, but the important point is to bring the money here. Крім цього, погоджуюся, що повинен бути план розвитку міста. Повинна бути написана дуже чітка прагматична стратегія розвитку. І цей документ, який би мав бути створений, він би не мав бути формальний і написаний тільки в стінах міської ради. А із залученням фахівців, таких як ви, до прикладу, і залученням громади міста. В цьому документі, я вбачаю, повинно було б бути дуже чіткі економічні показники, як дохідної, так і видаткової частини. Це, що ми говоримо, яким чином економити. Навіть сидячи в тому приміщенні, ми бачимо, де втрачаються наші гроші через це вікно. Ось це тут не ну тут багато різних фільмів є. Ось це є фільм, який ми зняли про переробку сміття. Це про паркування, це район майбутнього. Ось про індустріальний парк. Тобто я думаю, що це вам буде цікаво. Ось. Тобто тут є опис, тут насправді от повністю як вони створювали індустріальний парк у себе в місті Трір. Тобто там ну, у 1896 році. Тут просто можете подивитися, що таке індустріальний парк, як його створювали. Є порядок озеленення, який контролюється на міському рівні, щоб підприємства не нехтували зовнішнім виглядом. Так, ну я скорше даю слово керівнику цього закладу. Я така хороша. Є така хороша традиція найкращих гостей залишити ваш невеличку згадку підпис. Гостьова And the books for mayor. Yes. Також я вам щойно роздав анкетки. Це загальні анкети для картування міста. Де в основні? Можливо, подумайте, якщо ми говоримо про залучення громади, якраз в тих анкетах є момент залучення громади. В принципі, ті анкети там стосуються основних питань життєдіяльності нашого міста. Як ви це бачите, ми потім то опрацюємо. Зараз вони якраз надруковані. Більшої кількості почнемо активніше анкетувати місто і мешканців. І прошу вашого такого долучитися до того процесу. Ще одне хочу подякувати Віталію Загайному, Цегрін. Ми також зараз стали Цегрін новий розділ війшло нещодавно за те, що запросили до нас цікавих гостей, які дуже лягають під наше картування, ті речі, які ми розглядаємо.